Отже, друзі, я вас вітаю. Ви там всі відпочиваєте, завтра подивитесь, хто захоче. Я був шокований, ну, просто шокований цинізмом ситуації, коли в будинку профспілок, який я пам'ятаю те, що відбувалося навколо нього, як під шумок там хтось зверху побудував якийсь офіс. І я навіть не знаю, чи цей офіс прибрали, чи ні. Я своїми очами бачив, коли будинок був якби закритий на реставрацію після цих страшенних подій на Майдані. Хтось зверху прилепив, чи як правильно сказати, вже це якийсь курятник там зверху, бо це prime location називається. Це, вибачте мене, це вже такий центр Києва, якого вже більш центральніше немає. Хтось туди наліпив, не знаю, чи прибрали те, чи ні. Зараз ця новина, що Kentucky Fried Chicken Location відкрилося в будинку профсоюзів, я спочатку не повірив своїм очам, я думав, що це, ну, якась чергова, якась дебільна сенсація з використанням фотошопу. Але це виявилося правдою. Там вже наємо брат побував, там були ще якісь там активісти, там вже люди зробили навіть, як я розумію, якийсь напад на це приміщення, протестуючи проти такого. І, ну, я шокований, я собі не можу уявити, що приміщення, де заживо спалили стільки людей, люди загинули, щоб там хтось зробив якийсь ресторанчик через скільки там 4 роки, 4,5 роки, ресторанчик, вибачте мене, смаженої курочки. Ви що, це, ну, це просто не вміщається в голові. Такий цинізм. І я вирішив не давати нікому ніяких завдань, а вирішив розібратися сам. І ви можете побачити попередній пост, це був відеозапис мого дзвінка в корпоративний, якби, штаб компанії американської Kentucky Fried Chicken. Американська компанія Kentucky Fried Chicken, вони сказали, що вони про це, ну, були здивовані, ніколи про це не чули. Спочатку взагалі не зрозуміли, чому я жаліюсь там, кажу про якусь Україну, про якусь революцію, яке взагалі це відношення може мати до ресторану. Ну, потім, коли вони почули, що саме відбувається, що будинок, де було заживо спалено багато людей, що там відкривається KFC, то вони запропонували мені звернутися до KFC Ukraine. Оператор, яка була на телефоні, на комп'ютері підняла цей вебсайт і сказала: так, там є ці контактні номера, там все є, будь ласка, звертайтеся туди. Що я і зробив? Я набрав KFC Ukraine, я зробив екран свого телефона спеціально менш яскравим, щоб під кутом деяким можна побачити. Бачите? Будь ласка, подивіться зверху, в віконці, ви можете прочитати KFC Ukraine. Бачите, да? Вискочило в мене два. KFC, перше посилання «Welcome to KFC», друге «Ласкаво просимо в KFC». Українською, перше англійською. Я натиснув перше англійською. Я натиснув, і в мене відкрилося отаке меню. Бачите, да? Відкрилося меню, я почав шукати контактну інформацію. Не бачу ніякої контактної інформації, бачу, що KFC International Holdings Incorporated, тобто це інтернаціональна холдингова компанія. Як правило, всі ці Starbucks, McDonald's, KFC, там Burger King, інші, вони, Domino's Pizza, вони є франчайзами. Люди мають якесь приміщення, люди мають якусь навіть землю, на якій вони можуть побудувати маленький ресторанчик, і тоді вони звертаються до корпоратива, корпоративного штабу в своїй країні з тим, щоб ті дозволили їм використовувати бренд. Звісно, вони повинні робити все згідно меню, згідно правил і все таке інше. Я почав шукати українських діячів, які дають дозволи на те, щоб відкрити будь-який франчайз KFC в Україні.
Шукав, нічого немає, нажимаємо меню. Тут у нас відкриється одразу декілька, бачите, підпунктів. Меню, яке є їжа, це не цікавить. Ресторани, де знаходяться, мене не цікавить. Кар'єра в KFC мене не цікавить. Подорож по кухні KFC, це мене теж не цікавить. А от бізнес KFC, це мене цікавить. Бо бізнес KFC, це, як правило, це як... Пан Олександр Кривак, ви не поспішайте і... Будь ласка, в мене вже зуби болять і алергія, коли ви починаєте розказувати, яка злочинна влада. Будь ласка, помовчіть секундочку. Ми знаємо, яка вона злочинна. Я натискаю бізнес від KFC. У мене є дві опції. Франчайзинг, тобто відкрити своє відділення. І власникам, в кого є ділянка землі, або premises. Premises це означає, наприклад, якесь приміщення, чи якісь, ну, будь-яке, якби, нерухомість, який ви можете розташувати ресторанчик. Якщо ми нажимаємо на другу, в того, у кого є ділянка землі, у нас відкривається така сторінка. Власникам землі, да? І написано, з 1500 до 1000... там до 5000 квадратних метрів, з 1800, якщо у вас є, або ви землю можете купити, і з ким треба мати справу в цьому, будь ласка, дивіться. Russia, Moscow. Я вам зачитаю. Старопетровський проїзд, 11, квартира 1. Номера телефонів, перша цифра йде плюс 7. Плюс 7 – це Росія. Поштова скринька, rusdevelop на yum.com. І далі йде російською мовою, на англійськомовній сторінці. Скачати описання і технічні требування. Побачили, да? Я спочатку подумав, що щось це не те, що... При цьому дивіться зверху, зверху, самого верху дивіться. Самого верху. Там, де стоїть... подивіться. Годинничок, да? 5.48 PM. Що написано? kfcukraine.com. Добре, я подумав, що може якась вийшла помилка. Вийшла якась помилка, і я потрапив не туди, куди треба. І тому я почав, якби, гортати сторінку назад. Далі назад. Щоб потрапити на першу сторінку пошуку, пам'ятаєте, да? Це де я почав шукати, вбивши верхнє віконце KFC Ukraine. Бачите, нема тире, нема .com. Є просто KFC Ukraine. Це мій пошук. Welcome to KFC. Англійською мовою я пішов. Ми вийшли на якусь російську незрозумілу фірму, да? Але ось у нас є щось інше. Ласкаво просимо в KFC. Написано українською мовою, правильно? kfcukraine.com. Кар'єра в KFC. Анкета. Про компанію. Бізнес KFC. Франчайзинг. Власникам земельних ділянок. Українською мовою все написано. Натискаємо. Нам дає таке меню, все прекрасною українською мовою, лише я не даю їм свої локейшн, тому англійською мовою мені відповідає, що, на жаль, ми не змогли зрозуміти, де ви зараз знаходитесь. Це для того, щоб порекомендувати мені найближчий ресторанчик. Бачите, ціна 95 гривень, да? Гостре крильця. Газовий напій, да? Шеф-бургер. Тобто це українською мовою у нас оце, да? Далі я починаю шукати контактну інформацію. Є ресторани, є меню, бакет 25 гострих крилець. Бачите, все українською мовою, все патріотично, як не може більше бути, да? Ніде не можу знайти, натискаю саб-меню. Натиснувши саб-меню,
Я бачу те ж саме меню цією українською мовою. Меню, ресторани, кар'єра, екскурсії на кухню, бізнес, KFC. Знаєте, да, що ресторани, кар'єра нас не цікавить, меню, екскурсії нас не цікавить, а бізнес з ними нас цікавить. Константин Руденко, я не знаю те, що сталося, тому я не можу коментувати зараз, вибачте. Я ж не сижу, в мене ж не сидить 20 людей, які слідкують абсолютно за всіма подіями. Я вивчу, що там сталося, тоді можна буде щось сказати. Будь ласка, українською мовою франчайзинг, ну якщо це можна назвати українською, да? І власникам земельних ділянок та приміщень. Точно такі ж пункти, да? Ну давайте цього разу натиснемо на франчайзинг, наприклад. Приєднуйтесь до нашої великої, дружньої та успішної компанії. Якщо ви хочете, читайте, будь ласка, українською мовою, да? Бізнес KFC. Приєднуйтесь до нашої великої, дружньої та успішної компанії. Якщо ви хочете стати нашим партнером, звертайтесь до Павел Гончаров. І який там телефон? Російський. Російський телефон. +7 495. Не знаю, мені здається, що це Москва. Ну, я не розуміюся дуже в російських area codes. І також Павел Гончаров, пошта на тому ж сервері. Добре. Подивимося власникам земельних ділянок та приміщень. Та ж сама картинка, як на англомовному сайті, да? Бачите? Контакти. +125 130 Росія, Москва, Старопетрівський проїзд, 11, квартира 1. Номери всі московські. І російською мовою, та ж сама кнопка, скачати описання, технічні потреби. Отакий у нас Kentucky Fried Chicken Ukraine. Хтось мені може пояснити, економічні санкції взагалі працюють проти Росії чи ні? Взагалі така тема, ну, існує в Україні чи ні? Що заборонено мати бізнес в Росії? 5 років війни, 5 років після агресії, 5 років після початку анексії Криму. Бо я абсолютно розлючений фактом, що американський ресторан відкритий як знущання над українською нацією, над порядністю якоюсь, я не знаю, якимись принципами справедливості, відкрито будинку, де заживо спалили людей, а зараз там що будуть, смажені курчата? Ви розумієте? Я позвонив в headquarters в Штатах, вони нічого про це не знають. Вони кажуть, питайте тих, хто в Україні цим займається. А в Україні цим займаються росіяни. От і все моє дуже швидке розслідування. Без будь-яких агентів, без будь-яких помічників, без будь-чого. Швидко. Я на це витратив 15 хвилин. У мене запитання до президента України Петра Порошенка. Що це за бізнес, відносини з Російською Федерацією? Хтось мені може пояснити? До очільників міністерств, відомств, до випускника московського вишу Клімкіна, міністра закордонних справ України. У мене питання, що відбувається? Яким чином росіяни відкривають будинку профспілок, де було заживо спалено не один і не два, а декілька активістів? Яким чином там смажені курчата якісь відкриваються росіянами? Це що таке? Це щоб українців взагалі вже, я не знаю, ну, і це захищається поліцією, і люди, які проти цього протестують, або щось мають проти, ще, ну, у вас, виходить, злочинці, а ті, хто росіянам це дозволяє, бо гроші не пахнуть комусь, да? Вони злочинцями не являються. Добре, ми зробимо по-іншому. Я не буду нічого там, ну, звертатися, натискати, я не буду протестувати, я не буду
Я не буду, що там, ну, нападати на це приміщення, як це активісти зробили, да, з поліцією там штовхатися, чи ще щось. Я просто хочу передати великий привіт від закордонних частин Української повстанської армії українцям, громадянам України, на яких зареєстрована цей франчайз саме за цією адресою. Я вам даю на те, щоб виправити свою безпринципову хибну поведінку 48 годин. Через 48 годин ваші імена, ваші підписи, все це повинно бути скасовано. Якщо це не буде скасовано, вас очікує жорстоке покарання від українського народу за поплюження пам'яті тих, хто загинув в цьому будинку. Якщо до вас не доходить, якщо вас не навчили, що таке правильно, а що таке неправильно, якщо ви навіть не замислилися, коли ви ставили свої підписи, коли ви бралися за це, коли ви з радістю ухопилися за можливість мати такий прекрасний локейшн в центрі Києва, і більш вас нічого не цікавило. Не знаю, скільки вам запропонували грошей. Це нічого не має значення, якщо ви ці гроші більш не зможете до них приторкатися, витрачати їх, насолоджуватися тим, що ці гроші дають. Я повторю, вас очікує жорстоке покарання. Абсолютно справедливе, заслужене. Від кого? Від українського народу. Це обіцянка. Можете йти жалітися в американське посольство, в ООН, в Євросуди, Петю Порошенко, Арсену Авакову. Там, кому завгодно можете йти жалітися, вам ніхто не допоможе. Вас буде знайдено, вас буде жорстоко покарано. Щоб запобігти цьому покаранню, 48 годин на те, щоб там цей франчайз перестав існувати. Я Рустам Ташбаєв, командир закордонних частин Української повстанської армії, супервайзер підрозділів під назвою «Таємна екзек'юта». І рішення суду на це мені не потрібне. Дякую за увагу.